Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Далі коротко про тему випуску. Не хочуть, аби на їх вулиці робили дренажну систему. Жителі мікрорайону селища Горького не подобається важка техніка і можливий бруд. Миколаївський винахідник демонструє, що хлор доступніший, ніж здавалося. Його можна виробляти навіть в домашніх умовах. У мікрорайоні селища Горького місцеві жителі не можуть визначитись, чи потрібна в їх населеному пункті дренажна система, яку вже почали будувати. Конфлікт призвів до призупинення робіт. Проєкт дренажної системи для цього селища розробили ще в 2012 році. На той час, за словами місцевих жителів, через високий рівень підземних вод на вулицях, в підвалах, на подвір'ях були потопи. В деяких приватних володіннях ця проблема актуальна і досі. Була вода стояла, у підвалі вода була, засипали пол підвала такого силікатним кирпичом обложеним. А зараз вони там щось керують, непонятно чого. Якщо государство дало план, якщо рішили, проекти є, чого це? Должен председатель поселкома і всі жителі, яким не угодно, керувати і валяться все. Проєкт понад 5 років пролежав на полиці. Першу вулицю облаштували дренажною системою в минулому році. Наразі почали роботи на вулиці Боровісників, але закінчити їх не встигли. З 2012 року, як вважають місцеві жителі, вони вважають, що підтоплення як такого немає, і ця дренажна система їм не потрібна. Я розумію і жителів, оскільки вулиці вузькі на селищі Горького. Працює важка техніка, звісно, розривають, там копають траншеї, укладають дренажну трубу, роблять колодязі. Звісно, це створює для жителів масу незручностей. Таких жителів виявилось 19. Скільки підписів поставили в зверненні до міської влади стосовно припинення робіт? Поки що ми роботи призупинили, щоб попередити нещасні випадки, тому що жителі вже готові були лягати під техніку важку. Тому ми роботи поки що призупинили. На цій вулиці живуть здебільшого люди похилого віку. Більшість за будівництво дренажної системи, але є побоювання. Не хочуть, щоб болоти були. Не хочуть, щоб болото було. Воно якби одразу за один день зробили. Або за тиждень хоча б. А ви ж знаєте, яка у нас система. Грошей немає і припиняють все. Треба так, щоб гроші були, щоб одразу зробили усе за тиждень і все. Як це робиться взагалі? Група людей, яка проти будівництва дренажної системи, звернеться до депутатського корпусу під час наступної сесії, яка відбудеться 19 липня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Правомірність дій директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського розглянули депутати Миколаївської міської ради під час останньої сесії. Черга до цього питання порядку денного дійшла у 18-й годині, закінчила у 21-й, хоча міський голова Олександр Сінкевич пропонував перенести його розгляд. Не смішно. Це пишуть всеукраїнських ЗМІ, що в Миколаєві зоозахисниця покусала людину. От таким чином пишуть. Бачите, як то кажуть, створюємо імідж міста. Я вважаю це неприпустимим. Як головуючий передаю, як то кажуть, думку депутатів, що подібні випадки просто неприпустимі. Далі, я не бачу зараз можливості розглядати це питання без доповідача. Він зараз на сьогоднішній, на поточний момент знаходиться в поліції. Як ми можемо розглядати питання щодо доповіді цієї людини, якщо її не існує зараз тут в сесійній залі? Тому, що значить ви не люди? Я надам слово депутату Веселовській. Будь ласка, депутат Веселовська, ваше слово. Вам обращались. До вас звертались наші зоозахисники з приводу того, що відсутня людина, яка повинна була доповідати фактично тут в сесійному залі, про те, що відбулося за 3 місяці на нашому підприємстві. Яким чином наше місто Миколаїв прозвучало не з кращого боку на всю Україну, я думаю, що й на всю Європу. З цієї точки зору ми могли б заслухати і без нього. Депутатку підтримали зоозахисники. Мовляв, питання треба вирішувати, бо в них немає можливості цілодобово патрулювати КП. Виступили прихильники Олександра Голобродського. Значить,
Тільки останнім часом на комунальному підприємстві з'явився керівник, який готовий привести роботу цього комунального підприємства у відповідність до законодавства. Положення міжнародної конвенції, українського законодавства говорять про те, що евтаназія допустима до агресивних тварин і невиліковно хворих. Після того, як цю людину було призначено, одразу ж розпочались істерики. Причому істерики у всіх місцях, де у них є можливість, йдуть прямі погрози. Заслухавши всі сторони, депутати ухвалили створення комісії, що контролюватиме роботу Центру захисту тварин. Олександра Голобродського тимчасово відсторонили від займаної посади. Питання, внесене до порядку денного вранці, завершили розглядати о 21-й вечора. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Національна поліція в Миколаївській області відкрила кримінальне провадження за фактом евтаназії 70 собак, які перебували на території комунального підприємства «Центр захисту тварин». 16 липня до Інгульського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що працівниками Центру захисту тварин незаконно було проведено евтаназію собак. Правоохоронці перевіряють зазначену інформацію, допитують свідків, також працівників центру. Також слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 299 Кримінального кодексу України. Жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років. Як поставився до рішення депутатів міської ради директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський? Чи вважає він його правомірним? Далі його коментар. По-перше, рішення про відсторонення не входить до компетенції депутатів. Це політичне їхнє рішення. Згідно з діючим законодавством, відсторонити мене може виключно мер своїм рішенням. Зараз пройде, завершиться сесія, мер буде приймати рішення. Виконуючого обов'язки, я бачив цей проєкт в інтернеті. Логвінова Олександра Юріївна – це людина, яка після другої недостачі і першої догани за бардак на підприємстві, тобто у неї фактично дві догани, третя вже друга недостача, і вона зараз перебуває в стадії звільнення. Вона заховалась на лікарняному. Логвінова відноситься до тих, більша частина яких прийшла вчора. Частина з них – це працівники підприємства, які там підгодовувались на дрібних шахрайських схемах. Якщо мене мер викличе, я прийду. Я не знаю, чи є в цьому сенс. Тобто депутати, що хотіли висловити з мого питання, вони сказали. Чотирнадцятого липня, близько другої ночі, до Березнегуватського відділення Снігурівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на станції Березнегувате на жінку здійснив наїзд товарний потяг. Інформація про це з'явилася на сайті Національної поліції вчора ввечері. Потяг рухався за напрямком Миколаїв-Апостолове. 44-річна жителька села Березнегувате знаходилась на коліях. По ходу руху машиністи виявили жінку, яка лежала на колії. Вони застосували екстрене гальмування, однак не змогли вовремо зупинитися, здійснили наїзд на дану жінку. Подальше в районі 5-6 вагону було обнаружено ними тіло жінки. Вони, напевно, злякавшись даної ситуації, не повідомили до правоохоронних органів, особисто зібрали частини тіла даної жінки, поклали до поліетиленових пакетів та поклали до локомотиву. Повідомив правоохоронні органи про ситуацію, яка склалася на коліях, бригадир, який знаходився на станції Березнегувате. Бригадир почув, що було застосовано екстрене гальмування, вийшов на місце, бачив цих людей, які він бачив, як вони збирали частини тіла даної жінки. І ховали. І після того він не мав змоги з місця набрати правоохоронний орган, у нього була сівша батарея на телефоні. Після того він пішов на станцію, одразу доповів руку керівництву, після того вже керівництво повідомило правоохоронні органи. Спочатку на місці наїзду слідчі знайшли руку жінки та її мобільний телефон. Почувся зразу ж пошуки тіла і вже встановлення цих осіб, де це вони перебували. З 15.07 вже знайшли тіло, вже з поясненням самих машиністів, де вони викинули ці пакети. Тобто воно ж було по ходу руху самого локомотиву. Працівників «Укрзалізниці», які намагалися приховати наїзд на жінку, встановлено, але не затримано. Слідчим відділом призивається відділ поліції. За даним фактом внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією. Стаття 276 Кримінального кодексу України, частина 3. Це у нас порушення безпеки руху залізничного транспорту. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі.
В ході досудового розслідування вже слідчим було вирішено питання про звернення до суду для отримання дозволу на проведення судово-медичної експертизи. Призначено також всіх транспортних експертиз. Зроблені запити до всіх структур, які відповідають за безпеку руху залізничного транспорту, це як Укртрансбезпека, управління Укрзалізниці та іншим. Подалі допрошується всіх очевидців даного злочину. Ну і буде проводитися судове розслідування. Також проти працівників Укрзалізниці буде порушено справу за статтею 297 Кримінального кодексу України. Кваліфікація статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Тож окремо, якщо розслідується по даному факту, кримінальне провадження. Тобто, помімо цього, в подальшому буде після проведення всіх слідчих дій, встановлення вини, якщо встановлена буде вина, крім того, буде прийматися відносно них рішення щодо вчинення злочину, передбачено статті 376, це приховане тяжкого або особливо тяжкого злочину. Зараз тіло жінки знаходиться в Миколаївському обласному бюро судово-медичних експертиз. Щойно надійде ухвала суду, буде проведена експертиза розтину і встановлена причина смерті жительки села Березнегувате. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Житель селища міського типу Братське ломом побив жінку, що відмовила йому в інтимному зв'язку. Про те, що сталося, поліція дізналася випадково. Адже жінка та її чоловік перебувають на обліку як неблагополучні. Саме тому працівники поліції під час відпрацювання селища зайшли до їхнього будинку з перевіркою та побачили скривавлену жінку. Говорить інспектор відділу комунікацій головного управління Національної поліції Миколаївської області Антоніна Лашта. Подія сталася за місцем мешкання потерпілої. Вона зі своїм співмешканцем та товаришем відпочивали та вживали спиртні напої. В якусь мить товариш виштовхав за двері співмешканця потерпілої та почав чіплятися до жінки. Після того, як жінка відмовила чоловікові, він почав її лупцювати. Спочатку руками, а потім схопив предмети, які були в наявності, та почав її бити ломом. В цей час, після чого пішов відпочивати на диван. В цей час правоохоронці відпрацьовували територію селища та зайшли до будівлі потерпілої та побачили, що жінка лежить окровавлена. Правоохоронці одразу викликали лікарів швидкої медичної допомоги, а чоловіка було затримано в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Йому оголошено про підозру за скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 України, нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі триває слідство. Вчора на Миколаївщині у Березанському районі сталася пожежа. Біля села Тузли уздовж Солоного озера загорілася Паничева балка. Вогонь охопив відкриту територію площею 2,7 гектари. В результаті вигоріла лісосмуга, чарники та три скошені поля. Аби загасити вогонь, залучили 5 автомобілів. На місці працювало 15 спеціалістів, серед них лісівники та рятувальники. Значить, загорання произошло від поля, яке орендує власності депутата сільської ради Коблівської ОТГ. Со слов єгеря, в 4 часа утра випалювали стерню, яка розпространилася. Поле було з одної сторони обпахано, з іншої сторони не обпахано. Поле розпространено на лісок, на лісополоси, на угоддя заповідника, згоріло камиш, згоріли там птиці, що гніздяться, згоріло кілометрів 5 лісосмуги, лісополоси і згорів лісочок. Поки влада вирішує, як боротися з дефіцитом хлору в Україні, миколаївець Віталій Настенко знайшов вихід. Завдяки спеціальному пристрою виробляє речовину аноліт нейтральний, яка очищує воду від бактерій. Як працює апарат, чоловік розповів нашим кореспондентам. Для роботи установки для електрохімічного синтезу активованих дезінфікуючих, стерилізуючих та миючих розчинів потрібна вода та сіль. Готується раствор із таблетированной или химически очищенной соли,
на літр води, на літр, півтора літра води, додається 350 грам солі. Через 10-15 минут вона розпаряється, раствор готовий. Підключають її к сіті 220, підключають її к воді. Ну, желательно подключать через механический фильтр, ну, чтобы не попадали частички. Подключается сброс, так называемый в народе говорят, живая вода под названием каталит, и получают раствор анолит нейтральный. Все, он сохраняется долго, если его приготовить. И принцип работы заключается в чем? Что вам нужно только, остается только отрегулировать подачу воды, загорается лампочка, він вже працює. Віталій Настенко впевнений, така технологія допомогла б миколаївцям подолати проблему дефіциту хлору. Установка дозволяє працювати з переривом на охлаждення по 18-20 часов. За 10 часов ми отримаємо при производительності 1000 літрів, 10 тисяч літрів раствора. Тобто, і розведя її 1 к 5, ми отримаємо скільки? Мы получаем 50 тысяч. Я думаю, что для города, для обработки воды и для других нужд это вполне хватит. Экономия была бы финансовая – раз. Качество обработки было воды – два. А теперь не забывайте, что у нас еще есть сточные воды, которые выбрасываются на намыве. И знаете, какая нагрузка? Сколько там бактерий? Нет? Документ могу показать. Делали анализ буквально свеженький. Холерные эмбрионы, все остальные бактерии, потому что у нас не обрабатываются фекалии наши. Розчин необхідно готувати у спеціальних умовах – кімнаті з вентиляцією, адже аноліт нейтральний має яскраво виражений запах хлору та може нашкодити домашнім улюбленцям. Техніка безпеки, просто техніка безпеки, щоб не дихати цим газом, який виходить аноліт, раз. І второе, щоб не качал компрессор и не нагружал аквариум. Выключите компрессор, чтобы аквариум не попало хлор на раствор. Вы не слышите, а рыбки почувствуют, чтобы они не подавились. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, в Україні і в Миколаєві, зокрема, виник дефіцит хлору, який додають до проточної води для її очищення та дезінфекції. Через це Миколаївводоканал обмежив постачання води. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич на засіданні срокової сесії прокоментував цю ситуацію так. Хочу пояснити всім присутнім і представникам ЗМІ. В нас щороку відбувається закупка хлору, відбуваються тендери на поставку хлору протягом року наступного. Тобто в 17-му на 18-й, в 18-му буде відбуватися на 19-му. Якщо такий тендер відбувся і він продовжується, то не можна замовити послуги з постачання хлору вже більше ні в кого, ніж у того, кого ти замовив. В інакшому випадку потрібно розривати договір, що не поставляється, об'являти новий тендер і виходити на закупівлю хлору. Але це процес, який займає біля 2 місяців, а хлору нам вистачить ще там на 7 днів. Тому питання таке, що нам робити? Ми знайшли там вихід, хлор буде, все буде нормально, не переживайте. Я не можу вам казати, бо це є державна таємниця. На цьому все, я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, хай щастить!